кожною порою року у нас є своя асоціація. Зима – це сніг, літо – це спека, осінь – це жовте листя, ну а весна – це, звичайно, квіти. Цього року в серці столиці розквітли 700 тисяч тюльпанів. В Києві відкрилась 11-та виставка квітів. Більше про неї в сюжеті. Хіба не краса? Тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси, мускарі. Справжній квітковий рай розташувався на співочому полі Печерського ландшафтного парку у столиці. Загалом висаджено понад 700 тисяч квітів. З них 650 тисяч – це виключно тюльпани, тому можете собі уявити, наскільки тут цікаво, наскільки тут яскраво. Організатори кажуть, що на співочому полі виставки квітів проходять вже 11-й рік поспіль. Цьогорічна тема експозиції – настрій. І справді, понад 30 різноманітних сортів тюльпанів, що ніби фарбами розмалювали схили, підіймають настрій. А працювали над цими квітковими килимами 15 дизайнерів та ще 150 людей. Співробітники Київзеленбуду, районних підрозділів міста та організатори виставки. Ми максимально висаджували в листопаді місяці цибулини тюльпанів для того, аби цього року вони максимально пізніше зацвіли. Тому що ми розуміли, що можливі такі обмеження, які будуть викликані карантином. В принципі, ми вгадали. Це дуже цікава виставка. Таке кількість тюльпанів і таких різнообразних ми бачили вперше. Дуже піднімає настрій і багато приносить задоволення нам, киянам. Це дуже приємно, що у нас є такі місця, де можна відпочити, відчути природу, красу. Дуже красиві сорти тюльпанів і дуже зі смаком підібрані композиції, тому дійсно це милування і очам, і людям, і для підняття настрою цей не дуже такий простий час. Це дуже кольорово, гарно. Не очікувала, що така кількість тюльпанів буде використана. Минулого року через карантинні обмеження виставка проходила в онлайн-форматі. Киянам це не сподобалось, бо квітів на власні очі не побачили і ароматів не відчули. Цьогоріч виставка хоч і відкрита, проте на вході всі відвідувачі проходять температурний скринінг, а на території люди повинні дотримуватись маскового режиму і соціальної дистанції. Виставка триватиме до 23 травня з 10 ранку до 8 вечора. Вартість входу для дорослих становить 100 гривень, а для дітей до 14 років – 25. Пільговики можуть оглянути виставку безкоштовно. Аліна Гирюш та Карина Храмченко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».